Щодня на біатлонній базі у Підгородньому тренуються близько 100 вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи із зимових видів спорту, обласної школи вищої спортивної майстерності, фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт». Майже рік на базі займаються сестри Оксана і Анастасія Захарчук. Тренуються двічі на тиждень. Перший раз мені не дуже вдавалося, а потім я чуть-чуть навчилася. Треба штовхатися, сісти і штовхнутися, сісти і штовхнутися, і палками допомагати штовхатися. Мене зацікавило тут їздження на лижах і катання на роликах. Більше привикла до роликів, а зараз трохи важче їздити на лижах. Ця техніка трохи мені важка, деколи вдається. Тренує дівчат багаторазовий призер чемпіонатів Європи та Кубків світу, віце-чемпіон чемпіонату світу 2003 року Ірина Меркушина. Зараз спортсменка навчає групу із дітей на громадських засадах. Я зараз не можу, набирати дуже великі групи, тому що це і так безкоштовно, і весь інвентар лягає на наші плечі. Ми все даємо дітям безкоштовно, в нас діти не купують інвентар. І тому ті, яких ми беремо і ведемо до великих висот, їх небагато. На біатлонній базі у Підгородньому тренуються обидві дочки Ірини Меркушиної, Анастасія, яка зараз на Кубку світу, і Олександра, чемпіонка України серед юнаків та дівчат 2016 і 2018 років. Коли я виїжджала на чемпіонат України, перші рази я не вигравала. І на другий раз для мене було перше місце дуже неочікуване. І з цього пішла ще більше робота, і я б відчула, що я можу. Найскладніша стрільба, найлегший хід. Я не знаю, як так вийшло, але хід я дуже швидко навчилася. Я вловила цю хвилю ходу і досить показує великі результати. Стрільба дійсно важко, дуже важко навчитися через те, що це психологічно. Кожен постріл, він те на психологів. Займаються на цій базі і паралімпійці. Тренує їх та ще 20 спортсменів директор дитячо-юнацької спортивної школи «Інваспорт» Віктор Федорчак. Тренуються наші паралімпійці. Той же самий Андрій Андріїшин став чемпіоном по дефлімпійських іграх. І зараз в 2019 році, в грудні місяці, теж будуть дефлімпійські ігри, де він буде представляти нашу Україну, нашу область. Так само і Тарас Рат, який став чемпіоном паралімпійських ігр, теж працюємо і займаємося на цій базі. Є багато молодих ще спортсменів. Президент Федерації біатлону Віктор Щур каже, база потребує фінансування. Вона перебуває на балансі громадської організації «Колос». Три роки її не фінансують з обласного бюджету. Кошти виділяє обласна федерація біатлону і Федерація біатлону України. Приміщення бази потребує оновлення. Треба замінити вікна, двері, дах, опалення, відремонтувати й утеплити фасад будинку. За словами Віктора Щура, на це треба 1 000 000 гривень. Фасади потрібно теж обов'язково зробити, бо це аварійно-небезпечна будівля стає. Бачите, оце все тече дах, щоб ви знали. Оце, що відлітає, це все тече дах. Там тече дах, з тої сторони то же саме. І от воно, бачите, воно руйнує зразу по ходу фасад стіни. Не зроблена мостка, і воно підмочує ті фундаменти. От зараз обов'язково потрібно в цьому році вже робити терміново, потрібно ті речі нам поправити. Віктор Щур розповідає, спортсмени і тренери очікують на державне фінансування біатлонної бази, оскільки зараз проходить процес передачі її у державну власність. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини.